Не вщухають обстріли поблизу населеного пункту Щастя. Бойовики там активізували свої дії. Спеціальний репортаж Володимира Михайлова. Місто Щастя. Армійці ретельно розглядають лінію укріплень противника на окупованій Веселій горі. Лінія копів противника. Тобто вище флага, вон, бачите? Так, ага. Там ділеп такий білий, як накопано. Саме звідти серед білого дня російські снайпери поцілили у двох українських армійців. Зайшла група професійних снайперів. І це можна судити по характеру поранення, по характеру пострілів. Близько першої години дня армійці розносили обід по позиціях, коли пролунали два постріли. Були зроблені постріли на предельну дальність снайперської гвинтівки. По характеру поранення це десь 7,62 або біля цього. І постріли з дальності 1100-1200. Це професійно підготовлені снайпера. Попри кількамісячне затишшя на цій ділянці фронту, того дня медик Вікторія від самого ранку перечувала лихо. Я знаходилась на своєму бойовому посту, як говориться. Ну, щось недобре було на душі, важко щось. І потім десь близько першої години мені повідомили, що був обстріл, ну, було чути, і що є у нас ранені. Ну, я як за сумку і побігла ж на допомогу. В одного армійця наскрізь на поранення ноги, другому поранило живіт. Ділянка, на якій заскочили військових, у прямій відомості бойовиків. Однак ті, всупереч законам війни, не давали дістатися побратимам до хлопців. Після поранення обстріли продовжились, вони не давали змоги провести нормальну евакуацію. Після того, як були застосовані заходи маскування, тобто був піднятий дим, особовий склад провів евакуацію, але під час евакуації, безпосередньо при під'їзді медичної машини, обстріли продовжувалися. Але вони вже були неприцільні, вони стріляли на вмання. Та Вікторія про це не думала, насамперед виконувала завдання. В першу чергу головне – життя свого бойового товариша. Це місто Щастя вже в прямій відомості бойовиків. Пересуватися вдень тепер вже українським армійцям по ньому заборонено. Тепер переходять його, лише користуючись сутінками або туманом. Поранені армійці зараз у госпіталі. Їхньому життю нічого не загрожує. Знову рвуться на передову. Адже ситуація тут загострилася. Наступного дня після поранень, коли стемніло, терористи зав'язали тригодинний бій, вгативши 3 сотні гранат та 15 мін. Під час розриву гранати з АГС вони робили постріл мінометами для того, щоб пригасити виходи, скажімо так, мінометів, для того, щоб замаскувати позиції цих мінометів. Пес Славік, народжений на війні, якщо раніше попереджав хлопців про обстріл завчасно, цього разу сам дістав поранення. Це осколок з нього витягнув. Терпів. Да, та він пацан бойовий. Українські військові атаку відбили і запевняють, до прориву бойовиків добре підготовлені. Якщо неожиданно вискочить бронірована техніка, прорветься на мост, щоб зупинити, тут все по прямой, дуже удобно. У нас є вот досвідчені гранатометники з великим опытом. У нас є запас, вот посмотрите, гостинців, так сказати, і вдоль это тут як по прямой вся техніка, любая вражеская буде остановлена. Володимир Михайлов, Артур Торович, Микола Назаров, факти ICTV.